Вже скоро буде моя черга, але, чесно, така довгоочікувана мить. І зараз тут дуже багато і скандали, і щось, ну, дуже якийсь бардак. Мене навіть аж трохи це все засмучує, тому що люди вишукались в чергу, але навіть попри це вони ругаються. Конвертів 5. Відкриток. Скільки можна відкриток? Ну, давайте 3. Так, давайте 3 відкритки і 2 блоки марок. 3 відкритки і марки. Так. Ходімо подивимось на ці марки. Ось тут прямо зараз ми з вами подивимось на них. Дивіться, які гарні. Що ми тут бачимо? Ми бачимо марки, які по Україні, і міжнародні марки. Якщо чесно, дуже важко витримати емоційну чергу, адже люди багато сваряться, штовхаються, не можуть взагалі вирішити питання, хто за ким. Якось тут дуже-дуже емоційно важко. Але все ж таки ми свої марочки купили, і ми задоволені. У мене 177 номер, чекаємо дуже довго, ну, це вже другий день, власне, ми чекаємо. Просто хочеться мати марку. Ну, у мене минулої марки немає, хочу хоча б цю впіймати вже, так би мовити. Наконец-то ми дождались, за 2 дні ми тут сутками стояли, ждали. Наконец-то, ну, сьогодні отримає, звісно, 85 чоловік, але сподіваємося, що 27 числа ще прийде сюди хоча б більше на Кривий Рог, тому що желаючих 690 чоловік. Всі хочуть цю марку. Сьогодні 85 комплектів. Комплект – це виходить 2, виходить вот одна и вторая. Это получается 170 листов привезли. И мы, посоветовавшись с нашим коллективом, потому что мы уже стали за 2 дня коллективом, решили, что будем покупать каждый по 2. Что сегодня пройдет 85 человек и, дай бог, 27 числа еще подвезут. Сколько подвезут, следующий пройдут.